оперативна ситуація по інфікованим COVID на сьогоднішній день. Станом на 6 липня в Одеській області зареєстровано 1882 випадки захворювання на коронавірусну інфекцію, із яких 398 осіб – це жителі міста Одеси і 1484 – жителі області. Одужало станом на сьогоднішній день по місту Одесі 272 пацієнта. На сьогоднішній день було виявлено випадків захворювання COVID по 69 медичним працівникам закладів охорони здоров'я, які проживають у місті Одесі та працюють в закладах, підпорядкованих Одеській міській раді. Станом на сьогоднішній день захворюваність по медпрацівникам складає 7 пацієнтів. За останню добу зареєстровано один випадок захворювання лікаря реанімаційного відділення міської клінічної інфекційної лікарні. За віковою групою ми бачимо, що все-таки основна питома вага тих, які захворіли, це після від 30 до 55 років і старше за 55 років. З метою більш такої актуальної інформації і коректної ми проаналізували, так роблять на рівні держави, щотижневу динаміку. Коли ми розглядаємо цей графік, то ми бачимо, що саме найбільший приріст захворювання був в термін з 15 травня по 22 травня. Тобто після травневих свят, якраз у цей проміжок часу 14 днів. Будемо дивитися, що буде після свят, які були на День Конституції. Летальні випадки. Рейтинг розповсюдження. Ми також проаналізували, тобто абсолютна кількість, вона не відображає, як ми, як регіон, виглядаємо по Україні. Тому ми по щотижневим датам проаналізували, на якому місці Одеська область по кількості захворювань в цілому по Україні. Перші тижні – це в травні, в квітні вони непоказові були. Десь розпочинає ось кінець, друга половина травня, з 22 травня. Ми дивимося, що Одеський регіон по кількості захворювань стабільно залишається на 12-му місці. Тобто це говорить про те, що кількість захворювань вона не збільшується відносно інших регіонів. Летальні випадки. На сьогоднішній день по місту Одесі зафіксовано 10 летальних випадків, із яких 9 пацієнтів це були із супутніми захворюваннями. І лише один, ми знаємо, лікар з 10-ї лікарні, це пацієнт, який був без супутніх захворювань. Якщо подивитися в розрізі жінок і чоловіків, то 60% летальних випадків було по жінкам. І тут також така цікава динаміка, що чоловіки у нас, які померли, у них вік був до 60 років, а по жінкам навпаки більша кількість померли після 70 років. Кількість випадків одужання. Якщо ми подивимося одужання, також ми провели щотижневу динаміку, то у нас, починаючи з кінця травня, в середньому за тиждень йде 26-28, ми бачимо 26 червня у нас 50 чоловік, більше 50 чоловік, які за тиждень видужали. Звичайно, тут є така проблема, тому що лабораторний центр, який якби фіксує на сьогоднішній день факт одужання, є такі випадки, коли несвоєчасно ми отримаємо підтвердження того, що є негативний ПЦР-тест. Сьогодні я хочу нагадати, що сьогодні для того, щоб пацієнт вважався
вже одужавши, необхідно один ПЦР-тест негативний і відсутні симптоми якби, захворюваності. Якщо ми подивимося питому вагу одужавших до встановлених випадків, то по Україні, дані у нас на 3 липня, по Україні це відсоток складає 44%, по місту Одесі на сьогоднішній день майже 72%. Сьогодні ми, крім ПЦР-тестування, ми розпочали ще тестування ІФА-тестами. Дев'ятий слайд дайте, будь ласка. Ми на сьогоднішній день зробили вже 1295 ІФА-тестів. Я хочу нагадати, що ІФА-тести у нас здійснюються в 6 лабораторіях міста. Це в інфекційній лікарні, в клінічній лікарні номер 10, 1, 5, в дитячому діагностичному центрі номер 6 і в діагностичному центрі номер 20. Тобто проведено ІФА-тестів імуноглобуліна М787 і імуноглобуліна G508. Згідно наказу Міністерства охорони здоров'я і згідно наказу нашого департаменту охорони здоров'я, ІФА-тести здійснюються пацієнтам, в яких є симптоми COVID, пацієнтам з пневмонією, перед госпіталізацією або плановою операцією, медпрацівникам, працівникам судово-медичних бюро, поліцейським і Нацгвардії, Держприкордонслужби. І на сьогоднішній день ми знаємо, що на рівні Кабінету міністрів встановлені критерії для переходу регіонів країни до наступного етапу карантину, а саме, якщо ми відповідаємо цим критеріям, то передбачається послаблення карантинних обмежень. Станом на 5 липня 8 областей і місто Київ не відповідають усім необхідним критеріям. На жаль, в цій області відноситься і Одеська область. Із 4 критеріїв ми не відповідаємо по критерію, де кількість ПЦР-тестів та ІФА-тестів, які ми повинні здійснювати на 100 тисяч чоловік. А саме повинно бути 24 ПЦР-тести, у нас було 23 ПЦР-тести. Але динаміка змінюється, думаю, що буде на краще. І по використанню коштів, які з бюджету виділяються на заходи, то на сьогоднішній день в бюджеті заплановано 302 мільйона гривень, із яких витрачено, профінансовано видатки за перше півріччя 184 мільйона гривень, із яких 130 мільйонів – це по департаменту охорони здоров'я. Я хочу ще доповнити, що крім того захворювання, про яке ми говоримо сьогодні, літо, жарка пора, і як наслідки ми читаємо, що на сьогоднішній день вода в наших, не на всіх пляжах відповідає тим критеріям, які є. І, звичайно, збільшились випадки ротавірусної інфекції. І всі ці хворі, пацієнти з підозрою також надходять до інфекційної лікарні. Тому, звичайно, якби дуже велика кількість і нагрузка по них збільшується. І навіть на сьогоднішній день в лікарні хворих з COVID знаходиться в інфекційній 42 пацієнта, і за весь час пандемії це найбільша кількість. У нас було там 20, 27, 35, більше 40 пацієнтів іменно з ковідом підтвердженим у нас не було. Ще більше, біля 100 пацієнтів, це які з пневмонією, в тому числі з яких 55 з підозрою на ковід. Тобто збільшилась звичайна нагрузка на наше. Ми ще відповідаємо тим критеріям, а критерії не більше, коефіцієнт заповнюваності не більше 50%. Але звертаємо на це увагу.